Ми повертаємося. Це проект «Говорить Великий Львів», найпатріотичніше ток-шоу України. Сьогодні у першій частині програми ми дійшли консенсусу і говорили про те, що потрібно передавати газотранспортні мережі у власність громад для того, аби, по-перше, українці могли платити менше, а по-друге, просто контролювати, тому що, ну, справді, ми дійшли висновку, що те, що зараз відбувається у всіх областях нашої держави, ну, це просто безконтрольно. Приходить платіжка, треба платити за транспортування. Що входить в це транспортування? Абсолютно незрозуміло, нема моніторингу, і якщо газотранспортні мережі будуть у власності українців, громад, тоді і контролювати буде простіше. Друга частина, я думаю, також у нашій студії буде консенсусна, тому що будемо говорити про складні події, але тим не менше ті події, які об'єднали Україну і об'єднують досі. 18 лютого на Майдані Незалежності розпочалося просто страшне. Власне, тоді Революція Гідності увійшла у гостру фазу. Давайте дивитися на ці події і потім спілкуватися у нашій студії на вулицях Інститутській та Грушевського, Кріпосному провулку, Маріїнському парку та Майдані Незалежності. В цей день загинуло 23 людини, а 509 отримали тілесні ушкодження, з них 37 тяжкі, 85 середньої тяжкості. Зранку Беркут розігнав протестувальників під Верховною Радою, а потім силовики з вулиці Інститутської почали штурмувати Майдан. В хід пішли сльозогінний газ та світлошумові гранати. Надвечір здійснили спробу зачистити Майдан Незалежності. Двома БТРами намагалися підійти з Європейської площі. Тоді ж підпалили наметове містечко та будинок профспілок. Він горів цілу ніч. За ці страшні дні 18-20 лютого загинуло близько 100 активістів, понад сотні. Наймолодшому, власне, Назару Войтовичу було 17 років, а найстаршому, Івану Наконечному, 83. Вічна пам'ять усім тим, хто боровся за Україну. І насправді, через 7 років після тих кривавих подій, ми далі продовжуємо боротьбу за Україну. Власне, тоді з'явилося це поняття Небесної Сотні, цих всіх людей, які на цих кадрах, які ми зараз бачимо з 2014 року, які там були, і хтось з них загинув, багато хто тоді отримав поранення. В нашій студії є Микола Савєлєв, журналіст. Доброго вечора вам. Активний учасник Революції Гідності. Які ваші думки? 7 років по тому, після перемоги Майдану, почалися дуже складні процеси в нашій державі. Ми далі боремося проти нашого головного ворога Росії. У нас багато всередині держави і далі. І що найгірше, ця кількість людей, яких можна назвати, і, напевно, треба називати колаборантами, з кожним роком збільшується, а тим не менше боротьба триває. І чи тримаємо ми позиції? Я вважаю, що гасло, яке було домінуюче на Майдані, «Не зрадь Майдан». Це було головне гасло. Кожен, що міг, хто допомагав. Хтось там приносив канапки, хтось різав хліб, хтось будував барикади, хтось бився з поліцією, хтось ходив на перемовини. В кожного якась була своя... своя ділянка. І я вважаю, що так би і мало виглядати наше українське суспільство. Тоді не ділилися, чи ти багатий, чи ти бідний, чи ти депутат, чи ти не депутат. Я бачив там багато людей, в тому числі присутніх в тій студії, і, на жаль, які вже загинули, і, на жаль, тих, яких я не знав, які просто миттєво, як, знаєте, кадри з фільму промайнули, і все, їх нема. Тобто, звичайно, те, за що хлопці загинули, на мою думку, це і призвело до того, що ми зберегли ту державу, яка називається Україна. Тому що, пригадаймо ті часи, пригадаймо Олімпіаду в Росії, всі чекали, що закінчиться Олімпіада в Росії, Путін кине всі сили, які в нього є, на Україну. Все, що Путін зміг в Україні нашкодити, він нашкодив. Починаючи з Майдану, потім Крим, потім Донбас, потім вбивства, диверсійні групи і так далі. Це вже почало розвиток війни. Все, що він міг нашкодити, він нашкодив. Але, очевидно, на такий спротив, який почався на Майдані, ніхто не розраховував. Багато було людей, які прийшли на Майдан. Ви подивіться їхні професії, список. Там нема кадрових військових, якщо є, то якісь поодинокі, що служили в армії. Студенти, художники, просто люди, пенсіонери, які загинули, які не їхали на Майдан гинути, я ще раз кажу. Але якщо довелося загинути, ну деколи така ситуація, що ти не їдеш гинути, ну от
довелось людині загинути, і вона загинула. Далеко неоднозначні люди там були, там, я бачив людину в списках, яка працювала в газеті, яку не можна назвати там проукраїнську, і так далі, яка загинула, яку причислили до Героїв Небесної Сотні, але так сталося, і він загинув від рук ворогів. Єдине, що душить і мене, я думаю, і всіх, хто тут присутній, і тих, хто нас дивиться, що насамперед, ті, хто винні, ті, хто віддавали накази, і ті, хто стріляли, частина втекла, а частина сховалась за міліцейськими і прокурорськими мундирами. Я впевнений, що частина тих людей, що зараз в Україні при владі в силових структурах, віддавали накази або дахували тих, хто тоді нищили майданівців. Я в цьому впевнений. Частина людей, які могли, яких могли ув'язнити, не ув'язнили. Це правда. І частина людей, які невідомо на кого працювали, я думаю, швидше всього на нашого ворога, на Росію, залишились поза кадром. І всі ті три аспекти є надзвичайно цікаві. Чи ми, коли ми дізнаємося всю правду, я не переконаний, але до цього треба прагнути, інакше для чого тоді люди загинули. Зрештою, теперішня генпрокурорка пані Венедіктова вже заявила про те, що вони до кінця року хочуть покарати винних. І знаєте, ось ця фраза «покарати винних за Майдан», вона звучить з року в рік. Всі люди, які є зараз в нашій студії, ми вмисне там не акцентовано не представляли, але будемо говорити про кожну з людей, які тут присутні, тому що вони абсолютно не випадкові. Це люди, які були на Майдані, які ставали жертвами, в тому числі, Майдану. Але я от хочу, щоб ми послухали генпрокурорку, тому що це важливо. Ну, я розумію, що влада, вона мусить це говорити, що вони роблять розслідування, що вони шукають винних, що вони знов стають на крок ближче, і вже буде справа в суді. Але чомусь ми доходимо до чергової річниці, знову до осені, і в нас ну, не вдається цього зробити. Вірити нам дуже хочеться. І ми собі ставимо за мету до кінця 2021 року закінчити слідство по основним справам Майдану. Це дуже важливо, щоб, власне, не говорив генеральний прокурор, тому що коли пані Венедіктова приходила до своєї посади, у багатьох українських патріотів було питання, щоб не почали не там шукати винних, тому що... скажімо так, деякі соратники генпрокурора могли натякати про це. Поки що чекаємо. Пані Наталі Дегдалович, до вас запитання. Ми в студії просто не змогли добре почути цей синхрон, але зрозуміло. Пані Венедіктова каже про те, що ми будемо все робити, щоб до кінця року нам вдалося знайти цих винних, їх притягти до відповідальності. А вам, як людині, яка втратила близьку людину на Майдані, ваш чоловік загинув там, як ви це все сприймаєте і наскільки... довіряєте цим словам влади? Кожного року, починаючи з 2014 року, ми чуємо про те, що ось почекайте чуть-чуть, до завершення цього року ми обов'язково покараємо винних. На сьогодні ми більш чим переконані, що винних ближчим часом точно не покарають. Ми знаємо, що відпустили беркутівців, але ми знаємо навіть більше. Ми знаємо, що їх відпустили з України навіть без документів. Адвокати цих же беркутівців нам стверджують про те, що ми не можемо їх знайти, ми не знаємо, де вони. В когось завершився термін дії паспорта, комусь потрібно було просто фотокартку приклеїти, продовжити цей паспорт, а комусь просто його не віддали. Людей вивезли в невідомому напрямку. Де вони сьогодні? Так, звісно, ми можемо розуміти, що вони десь там в Росії, але ж навряд чи Україна їх коли-небудь знайде і засудить. Ми в цьому дуже сумніваємося. Ми колись чули від пана Луценка про те, що до кінця цього року обов'язково ми покараємо винних. Ми чуємо від пані Венедіктової, ну, якщо Луценку хоч чуть-чуть ми десь там намагалися вірити, то пані Венедіктовій ми точно не віримо. І ми знаємо, що ця влада, яка на сьогодні керує державою, не зацікавлена покарати цих винних людей в розстрілах на Майдані. Ми розуміємо, що Росія їм диктує свої якісь правила, і вони по них грають. На жаль. Я дуже сподіваюся, що ваші слова почують, в тому числі і в владних кабінетах. Не почують. Не почують. Ви не вірите в це? Не віримо ми в це. Ми пам'ятаємо в минулому році, як відбувалося вшанування пам'яті 20 лютого. Особисто я, приїхавши потягом у Львів, у Київ, зі Львова, прийшла на Інститутську. Це перше, куди ми йдемо. Йдемо до Христа вклонитися там, де найбільше пролилося крові наших рідних.
А там побачили ми рамки, і побачили охорону пана Зеленського, і побачили, як під'їхали чорні автомобілі, і як він, просто вийшовши з цієї машини, поклав там квіти і бігом втік в машину. А ми стояли і чекали, допоки наша влада покладе квіти, допоки зробить селфі чи якісь там фотографії. І я знаю, більш чим переконана, що цього року знову повториться ця сама історія. Нас не допустять, допоки не прийдуть пани і не покладуть квіти і зроблять селфі. Як би це не звучало, але ми їм не віримо і ми розуміємо, що це не щиро. Ми очікували, що відбудеться зустріч з паном Зеленським, і він пояснить про ті всі свої анекдоти, про ті всі свої вислови, що він нам скаже, так, я простий, звичайний артист. Мені написали сценарій, можливо, він вам не зрозумілий, але я повинен був це робити. Насправді, ми побачили, що людина свідомо продукувала ці жарти, і ми розуміємо, що ці жарти і на сьогодні людина повторила би. Ми розуміємо, що нічого немає святого, на жаль, в цих людей, які сьогодні керують державою. Їм все рівно, чи загинули люди 7 років тому, чи сьогодні люди гинуть на Сході. Ми маємо, на жаль, якусь таку ситуацію незрозумілу. На сьогодні родини Героїв Небесної Сотні вже не настільки переймаються тим, коли відбудеться оце покарання винних, ми більше переймаємося, щоб жила пам'ять про наших рідних, пам'ять про ті події. Власне, на сьогодні ми боїмося, щоб цю історію не переписали. Так, як вже пропонують зробити, зокрема, в підручниках для школярів, коли хочуть забрати розділ про Революцію Гідності, чи якось його по-іншому написати, тому що кажуть, що там написано не так, як дехто вважає за потрібне. Зокрема, пан Портнов, який подав звернення до суду з такою пропозицією. Це все кричущі випадки. Цього року яким чином, чи будете ви на Майдані разом з родинами Героїв Небесної Сотні? Однозначно, родини збираються завтра вечором виїжджати в Київ. І родини, це вже наша традиція, хто як не ми. Ми збираємося зранку на Інститутській, ми вшануємо наших рідних. І це буде не просто якесь шанування на камеру, це наша душа, нас болить. Ми, кожен із нас, там частинку себе поклали. Кожного разу, приїжджаючи на Інститутську, ми йдемо як на Голгофу. Ми йдемо і не знаємо, а що буде далі. Для нас це вкрай важливо. Для нас вкрай важливо, щоб на сьогодні відбувалися уроки патріотичного виховання в школах. Для нас на сьогодні дуже вкрай важливо, щоб люди, звичайні прості мешканці, не пішли там на меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні в нас на Кривоноса у Львові, так? Просто для того, щоб зробити гарні селфі, бо дуже гарний нас вигляд з території меморіалу. Для нас важливо, щоб люди, які туди прийшли, вони подумали, люди загинули, віддали життя. А що можу зробити я для того, щоб ці ідеї впровадити в життя? Ми дуже багато говорили. Ми дуже багато говорили про те, що ми хочемо змін. Ми казали, що ми будемо перезапускати систему. Але система – це кожен із нас. Кожен із нас десь на якомусь маленькому такому моменті. Це ті вчителі, які десь заохочують дітей списати, а не навчити. Це цей медперсонал, який бере кілька гривень подяки. Це ті посадовці, які також чекають цієї подяки за будь-який підпис чи за будь-яке погодження. Якщо кожен із нас розуміє, що не цього ми потребуємо. Це не наше, воно нам не потрібне. Ми від цього відмовимося. Звісно, будуть зміни. Ми на сьогодні багато розказуємо про те, що ми хочемо цих змін. Але ми чекаємо, що от нова влада прийде і все для нас зробить. Неправда. Ми на сьогодні дозволяємо владі чинити з нами так. На сьогодні ми дозволяємо нехтувати самим елементарним, ми погоджуємося з тим. Але ж так не повинно бути. Не за це гинули люди і не за це гинуть.
Але будь-яка українська влада завжди має пам'ятати от кадри наповненого Майдану для будь-якої української влади, доброї, поганої, неважливо. Це має бути згадка про те, що якщо вони будуть робити щось, з чим категорично буде не згоден український народ, то й не допоможуть сотні правоохоронців, які намагалися перемогти, але український народ був сильнішим. Геннищук з нами зараз на прямому зв'язку, голос Майдану. Ми пам'ятаємо, напевно, для вас це, ну, я підозрюю, були найскладніші слова, які ви говорили в мікрофон, коли ви закликали людей під час тих обстрілів підходити до сцени, гуртуватися біля сцени, але ви розуміли, що і ви в цей момент ризикували не менше життям, ніж ті люди, які знаходилися біля сцени. Що ви зараз згадуєте? Які у вас думки на сьомі роковини після страшних подій, які відбувалися у центрі столиці України? Студія, передусім низький уклін пані Наталі. Шановне товариство, слава Україні! Я дуже дякую, що ваш канал сьогодні приділяє увагу подій семирічної давності, тому що сьогодні я чув від наших побратимів про те, що, на превеликий жаль, особливо в останні два роки, зникає інтерес засобів масової інформації до висвітлення тих подій, до осмислення тої героїки і тої самопожертви, яку здійснили наші герої. Ви знаєте, сьогодні багато хто говорить там про те, що в кінці 2021 року ми будемо мати певну сатисфакцію і сатисфакцію справедливості, що будуть принаймні заочно хтось засуджений. Я не маю, на жаль, такого оптимізму, так само, власне, як і пані Наталя, як багато хто з нас. Знаєте, тут можна з одного боку надіятися так, як це було у Вільнюсі, так, коли через 15 років, але вони довели цю справу. Дай Бог, щоб в нас через 15 років, тому що я знаю про конкретний факт. По конкретно 18 лютому 2014 року було 380 судових призначено судових засідань. З них 200 було зірвано через процеси чи то суддів, чи то прокурорів, чи то сторони захисту. І ви уявляєте, скільки так ще можна тягнути. А якщо ще й немає політичної волі, це я чому згадав про Вільню з 91-го року, тому що там була воля і суспільства, і влади, і стала тому, щоб покарати тих, хто був причетний до власне загибелі людей, які віддавали своє життя за незалежність своєї країни. Але я все ж таки сподіваюся, рано чи пізно ця сатисфакція прийде. Навіть до тих, хто є недосяжними, бо вона потрібна. Безкарність породжує ще більший злочин. Я, очевидно, не хочу затримувати вашу увагу. Це особливі дні, ночі, які кожен з нас, а всі, хто є тут і хто нас дивиться, я переконаний, в той чи інший спосіб має свою частинку спогаду того часу, того марафону, трьохмісячного марафону, кульмінацією якої стали, власне, 18, 19, 20 число, яке понесло найбільшу кількість не просто жертв, я не люблю називати жертви, це люди, місіонери, які дали нам можливість не дивитися назад, а дивитися вперед. І ті книги, ті фільми, то висвітлення, яке має бути, воно, очевидно, має робитися для того, щоб, по-перше, не було наруги, щоб не дозволив собі там пан Портнов чи будь-хто інший цинічно розповідати, що це був якийсь державний поворот, переворот, і нівелювати цю подію, подію душі, духу і сили українського народу, українських героїв, які своїм вчинком,
стерли стереотипи того, що українці не можуть, не могли бути здатні на самопожертву, що ми до чогось стали байдужими, що ми занадто почали боятися після безвольних воєн, після голодоморів і інших історичних процесів. Ні, це наша сучасна історія, учасниками і свідками, якими ми є, і це те, на чому треба виховувати свідомий, патріотичний і величний український народ, який хоче бути причетним до цієї землі. Євген Нищук був з нами скайпом. Я вам лише скажу, пане Євгене, що хто, як не ми, тут у Львові будемо про це говорити. Це було би дивно, якби ми в цих програмах про це не згадували. І мені здається, що скільки часу ми будемо в журналістиці, кожного року ми ці події будемо згадувати. Тому що ми безпосередньо, як люди з професії, ці події висвітлювали. Ми також були на Майдані, ми за цим всім спостерігали. І це навіть не справа честі. Більше того, в цих наших ефірах і в кожній нашій програмі ці події, вони всі взаємопов'язані. Те, що ми маємо тепер в державі, те, що ми обговорюємо стосовно там дій влади, певних їхніх рішень, чому в нас стається так чи не так. Це все пов'язано із тими подіями, які були в 2013-2014 роках, і ті, які були раніше, вони не існують одне без одного. І тому, можливо, десь зараз от в нас така напружена атмосфера в студії, тому що люди не знають, чи оплесками підтримувати, чи ці оплески не зайві тут, коли ми про це говоримо. Всі сидять, тому що всі десь поринули в ці спогади цих днів, хоча ніби й давно це було, але коли от, з'являються ці кадри на екрані, це неможливо нормально сприймати. Я стою, і в мене справді, мені навіть важко говорити про це все, тому що це справді важко. Давайте подивимося кадри ось цього хлопця, якого ви, мабуть, зараз впізнаєте в нашій студії. В 2014 році Дмитрові Голубничому було, скільки вам було, 16, Дмитро? Хлопець в зеленій касці і в шарфі з принтом Бандери. Ось так він виглядав. Це відео тоді облетіло, всі соцмережі, всі його бачили. І це був школяр зі Львова, який під обстрілами снайперів на Інститутській приготувався фактично до смерті і зателефонував своїй мамі. Восьмихвилинне відео, яке зняв його батько, тоді стало вірусним в мережі. І вперше на Майдан приїхав Дмитро в 15 років. Давайте послухаємо, що він говорив в ньому. Мамці, я хочу, щоб ти знав. Мамці, я тебе люблю, я тебе... Дмитрий, які у вас зараз спогади, коли ви переглядаєте це відео? Ви пам'ятаєте, як ви його записували, які відчуття тоді були? Тому що, справді, теж проймає аж до глибини душі ці ваші слова. По-перше, відео записував не я, відео записував батько. Ось коли ми були там на другій барикаді, одним словом, на тій останній крайній емоції. Я, знову ж таки, стараюсь не переглядати, тому що для мене це досить таки болючі спогади. Це все важко, враховуючи те, що мені було, я був неповнолітнім, я це все пережив, побачив, і це трошки, емоції змішані, так би мовити. Тобто я розумію, що там відбувалось, як, чому, але я бачив, так би мовити, іншу сторону того всього вживу, будучи там, бачити там трупи і так далі. От буквально ти з людиною зараз говориш, секунди її вже немає, це дуже сильно впливає на психіку. От це було дуже складно, тому я стараюся якби абстрагуватися. Ми перепрошуємо, що ми вам в студії ці кадри показуємо, але це потрібно. А як ці події вплинули на ваше життя? От те життя, яким зараз ви живете, в ньому є місце того, що було на Майдані, в плані розуміння, чому ви там з батьком були? Для мене найбільше це була несправедливість, яку я побачив по телебаченню. Показали, як побили студентів. Мене це обурило, я не витримав, вирішив поїхати. Більшість людей, я так розумію, приблизно було в цьому ідеї Майдану за євроінтеграцію, оскільки в нас був курс, а потім різко змінився. Я не був прихильником, знову ж таки, євроінтеграції. Мені завжди, в мене було бажання, виникало, щоб Україна якось намагалася самостійно розвиватися. В цьому і суть самостійності. Це на мою думку, знову ж таки. Хоча мені багато разів казали, що в 21 столітті це неможливо, це утопічна ідея. Я тоді не бачу сенсу називати нашу країну незалежною, якщо ми кудись вступаємо, з кимось маємо домовлятися. Тим більше, знову ж таки, враховуючи і тарифи, і так далі, на якому році війни чомусь доводиться домовлятися з ворогом. Тобто я цього не розумію. Дякуємо за ці слова. Де Наполеон в нашій студії знаходиться, що ви згадуєте,
І як ви гадаєте, які уроки Україна винесла з цього? Наскільки все правильно зараз в нашій державі відбувається? Зараз, ну, абсолютно, максимально, 100% не в той бік, так би мовити. Ну, тобто, для мене було, так би мовити, фатальним голосування на виборах президента. І, чесно скажу, мені обидва варіанти абсолютно не імпонують максимально по всім фронтам і так далі, з моєї точки зору. Ну, одним словом, що найкраще, що я зрозумів з цього всього, що відбулося, що, в принципі, враховуючи ситуацію в Білорусі, в Росії, українці, якби, до точки кипіння, якщо дійдуть, то вже не зупинити. І тому зараз теперішня влада буде максимально старатися цей градус понижати, щоб не було ще раз Майдану і так далі. Тобто всі робити дії, щоб цього не відбулося. І мені здається, все-таки на даному етапі з теперішньою владою такого не повториться. Ми не дотиснули, ми не доробили все, що мусили зробити. Ну, тобто, в нас президент колишній в Росії, генеральний прокурор, якщо не помиляюсь, так само в Росії, там Азаров і так далі, всі в Росії, а потім нам розказують, що ви не бандерівці, це дуже, дуже цікаво, дивно. І мені здавалося, що краще було б їх всіх посадити, зробити все правильно, там світу показати, що всі бачили. Бо вони просто втекли, вони собі живуть в своїх золотих клітках, я думаю, їм добре, їм. Там випускають раз в місяць Януковича, він там щось говорить по каналах російських, далі знову в золоту клітку. Може, для них це і найкраща участь, може, найгірше, не знаю. Але мені хотілося, щоб ми довели до кінця, а мається на увазі з судом, щоб всі бачили, як це має відбуватися. Ірина Фаріон, чому ми не довели до кінця досі цього всього? Слава Україні, шановне панство. Героям слава. Я не знаю, про що йшла мова раніше, але мені здається, що тут в студії сидить людина, якщо би вона в ці дні, зокрема сьогодні, 18 лютого, а потім 19, а потім 20, не зорганізувала засідання Верховної Ради, то не було би взагалі легітимізовано Майдан, а Янукович за кілька днів повернувся би в країну. І ця людина – це віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський. Він тоді керував країною, і він тоді зробив цей героїчний вчинок, мобілізував депутатський корпус Верховної Ради, який проголосував першу постанову про нелегітимність президентства Януковича і другу постанову про відведення внутрішніх військ із урядового кварталу. Тобто те, що тоді було у руках єдиної влади України, ця єдина влада і здійснила в особі Руслана Кошулинського і тих депутатів у Верховній Раді, які проголосували. Через абсолютно недооцінювання цього героїчного вчинку ми далі отримували снігову лавину помилок. Приблизно таку снігову лавину, яку ми сьогодні бачимо на вулицях. Бо виконувачем обов'язки голови Верховної Ради, тоді став такий собі Турчинов. Чому я кажу такий собі Турчинов? Тому що ця так звана влада, яка тоді грала роль опозиції на сцені, вона, власне, на сцені грала роль цієї опозиції, можливо, не кожен з них, але, на мою думку, абсолютна більшість, зокрема Турчинов, він не підписав до виконання базовий закон, базову постанову, яку ми проголосували о 1:02 в суботу, 23 лютого. Для мене це була базова постанова, тому що я йшла депутатом до Верховної Ради для того, і передусім для того, щоб скасувати найстрашніше, а саме мовний закон авторства Путіна, хоч його тут, в Україні, приписали двом холуям – Колісніченку і Ківалову. Ківалов приспокійно себе зараз почуває, почував себе приспокійно при владі Порошенка і при владі Зеленського. Для мене це абсолютно тотожні персонажі, що попередній, що теперішній. Також цей персонаж, що на прізвище Турчинов, відмовився підписати цю постанову. Це катастрофа. З цього почалася наша поразка. Наступна наша поразка була закріплена, на мою думку, президентськими виборами 25 травня 2014 року. В чому полягала ця поразка, на мою думку? Вона була оприявлена у найбрутальніший і найдикіший спосіб. Коли той, кого обрали на президента 25 травня 2014 року, вперше в нашій новітній українській історії
з трибуни Верховної Ради, перед Пересопницьким Євангелієм, почав говорити мовою окупанта. Я тоді була єдиним депутатом, який на знак протесту вийшов з сесійної зали, щоб не чути, як говорять мовою ворога. Потім сталося ще страшніше. Потім, 16 вересня 2014 року, з подання саме цього чоловіка, який москворотив в сесійній залі в червні 2014 року, було проголосовано найганебніший закон. Той закон, який продовжив нашу війну на роки, бо вона триває уже 7-й рік. Закон про ОРДЛО. Закон, який фактично узаконив, даруйте за тавтологію, легітимізував владу Путіна на третині Донбасу. Відповідно, єдина фракція, яка у Верховній Раді тоді, 16 вересня, за це не проголосувала, це була фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В закритому режимі відбувалося голосування. Усіх журналістів було викинуто як кошенят. Розвели як кошенят. Пам'ятаєте, казала одна істота, яка якось так викинулася з вікна. Іншого шляху у нього не було. Здається, Чечетов було його прізвище. Доктор фізико-математичних наук. Як цікаво. Так от, журналістів тоді викинули з залу як кошенят. На таблі нічого не було, ніщо не зображували і не показували. Просто всліпу нагнули, і всі, крім нас, проголосували за ОРДЛО. І це ОРДЛО ми маємо вже 7-й рік. І від року до року вони далі продовжують це голосувати. А далі ще страшніше. А далі, у липні, здається, 4 липня чи якого, даруйте, подивлюся, у липні 2014 року до Верховної Ради взагалі занесли дику постанову. І ось як звучала ця постанова. Про внесення змін, зараз, прийняти зараз секунду, так. Вперше було запропоновано особливо підступний спосіб знищення далі державного статусу української мови через внесення до парламенту закону України. Увага, шановна публіко, почуйте це, бо це приховувалося. Я для того прийшла сюди, щоб це сказати. Про внесення змін до Конституції України вихідні дані номер 1.1.488 від 2 липня 2014 року. Закон, який подав Порошенко. Відповідно до цього закону запропоновано ввести в зміни, увага, до 143 статті Конституції України, які полягають у праві місцевих органів влади змінювати статус мови з особливим викремленням у ньому російської мови. І це все відбувалося у час розпалу війни з Росією. Стаття 43. Це було у липні 2014 року. Я хочу це згадати особливо сьогодні. Чому сьогодні? Тому що саме 7 років сьогодні, 18 лютого, впритул, на одній із тих барикад, які були на Хрещатику, куля влучила у мого побратима Олександра Капеноса 1984 року. Того Сашка Капеноса, який був серед тих, який виступав проти закону Ківалова-Колісніченка. Його було прострілено сьогодні, помер він наступного дня. Сьогодні було вбито мого побратима Сергія Дідича, 69-й рік народження, голова Городенківської районної організації «Свободи». Сьогодні було вбито Володимира Кульчицького, 49-й рік, місто Київ. Сьогодні моторошні кадри ви показували ще рівним паничем. Дуже приємно, що він сидить тут переді мною. Але я думаю, що ви всі пам'ятаєте, дикі, страшні кадри, можливо, ви зараз їх покажете. Як через Маріїнський парк несуть людину з відрізаною головою, з закривавленою шиєю. Це мій побратим. Прізвище його Ігор Сердюк, 69-й рік, місто Кременчук, Полтавська область. Минулого року відійшла у вічність його дружина, захворівши на рак, не переживши цього всього. Я хочу згадати ще тих моїх побратимів, 19 свободівців. Звісно, згадую і всіх інших, маю їх в серці. Це Микола Дзявульський, це Сергій Бондарчук, це Олег Ушневич, це Василь Мойсей, це Устим Голоднюк. Саме так, свободівець Олестим Голоднюк. Це Юрій Парашчук, це Едуард Гриневич, це Ігор Дмитрів, це Георгій Арутюнян, це Роман Точин, це Іван Бльок. Їх всіх розстріляють на Інститутській, от саме тут, під тим деревом Бльока.
Ось саме тут. Їх всіх розстріляють 20 лютого. 20 лютого Руслан ледве буде прориватися до сесійної зали. 28 лютого вб'ють Владислава Зубенка. 13 березня 2014 року вб'ють мого побратима Дмитра Чернявського на Вічі у Донецьку, студента нашого університету імені Франка економічного факультету. Звісно, я пам'ятаю кожного з 100 героїв Небесної Сотні. Але сьогодні, Наталю, ти, напевно, особливо пам'ятаєш, бо сьогодні у родини Тараса Матвіїва, саме сьогодні, 18 лютого, тоді Тарас Матвіїв, студент Інституту журналістики університету Франка, пішов на Майдан. 10 липня його убили минулого року. Чому так сталося, я пояснила. Тому що, а тепер підсумовую, тому що фанатики народжують ідеї революції. Романтики ці ідеї революції здійснюють. Тих романтиків небагато. Ми їх бачили на Майдані. Вони сидять тут в залі. Ось ви той романтик. Ось переді мною романтик. Інших людей я не знаю. Вибачте. Романтики здійснюють ці революції. А негідники пожинають плоди тих революцій. Ми є, власне, для того, щоб не дати негідникам ці плоди до кінця зірвати. І наш максимальний обов'язок – не нити зараз, і не вити, і не лише оплакувати, бо не слід, а зброї ми потребуємо, а вперто, послідовно, невідступно робити свою велику українську справу з побудови, як слушно казав мій колега, з побудови самодостатньої української держави. Скажу словами Василя Симоненка, хай мовчать Америки і Росії, коли я до тебе говорю». Не озираючись ні на кого, нікому не служачи, а виходячи саме з цього свого власного інтересу, з якого виходили ці люди, приїхавши на Майдан, особливо 20-го числа зранку, коли найбільше їх загинуло. Вони йшли з дерев'яними щитами, а ми приймали тоді їх закривавлених і їхні тіла в готель «Україна» ось тут. Я тоді виконувала функції медичної сестри і знімала з них останні шапки закривавлені. І коли мій побратим Швайка, потім обріханий з ніг до голови, відтягував мене від них, тому що ми йшли на нараду, яку організовував Кушулинський, то я казала, дай я ще побуду біля них, тому що ця кров свята. І тому що ця кров їхня кличе кожного з нас до помсти. Не тому що це погана риса помста, а тому, що Тарас Григорович казав, і прийде до вас правда мста. Тому не забуваємо дивитися в глибину цієї правди. Не загортаємо її в жодні папірчики, в жодні фантики. І, власне, тоді, коли суспільство навчиться цю правду чути, яку частково я сьогодні оголосила, воно ще раз здійметься не лише на Майдан, а на численні Майдани. І завершую, Наталочко. Якщо би тоді Майданом ходила пророчиця Касандра і казала, кого ми приведемо до влади після Майдану, чи одного, чи другого, для мене це абсолютно тотожні персонажі, ми би плюнули їй в лице і сказали, it's impossible, це неможливо. Натомість, коли ходив би там пророк Гелен і казав, що все буде добре, люди, треба обрати менше зло. І вони обрали менше зло. Менше зло виросло і покусало, і привело до влади ще більше зло. Тому ніколи не можна компромісити, особливо тоді, коли ми маємо сув'яз історичних подій. А наразі вийшло так. Прийшов великий час, як казав Донцов, і зустрів малих людей. Я не маю на увазі тих малих святих людей, які тут на екрані, а зустрів тих малих, які потім прийшли на виборчі дільниці і обрали тих людей, які не мали жодного стосунку до Майдану. Тому будьмо уважні і пильні. Наша боротьба не завершилася. Навпаки, вона переходить на інший етап. Не випадкові люди, я про це казала в нашій студії. Андрій Жукник, учасник Революції Гідності. Роман Неподиняк, а Василь Галамай, також учасник Революції Гідності. Панове, так, насправді всі люди так чи інакше
знають про ці події з власного досвіду. Зокрема, пан Жупник, вам слово. Ви на Майдані втратили руку. Це також факт. І слава Богу, що залишилися живі в тих подіях. Які у вас думки зараз, от через 7 років, після того всього, що ви бачили там? Перше, що я хотів сказати, що плащ не дав свободи ще нікому. І ми якось з хлопцями зібралися зі своєї сотні і говорили, ділилися спогадами. І якось виникло запитання, навіщо ми це робили. Напевно, ми робили це в першу чергу не для того, щоб українці ще 50 років плакали і співали пісні на ой, як це все було погано. Я хочу нагадати, що незважаючи на всі ті події, ми перемогли. Це справді диво, що громадяни переламали спецслужби, переламали таку велику потугу, яка постійно ходила такою пехатою і показувала, що вони завжди нас випереджають на кілька кроків вперед. Я хотів би, щоб цього ніколи люди не забували. Свого боку хочу сказати, що я не почуваюся потерпілим. Так, я поранений, але я не потерпілий. Так, я брав участь в цих подіях, я зовсім не шкодую за цими речами. Чому? Тому що нам потрібно пригадати, з чого починався Майдан. Про це вже ми сьогодні говорили. Майдан починався в першу чергу з візії. Тобто, якщо ми побачили, що є ймовірність того, що нас запишуть, умовно кажучи, в Митний Союз, ми зрозуміли, що це не наша візія. І вона була настільки не наша, що ми були готові жертвувати життям лише заради того, щоб ніколи ця візія не відбулася. Але яка є наша візія? Очевидно, не тільки там європейські цінності, про які говорять і так далі. Та ми вже побачили ті цінності. Очевидно, що незважаючи на те, що українцям 25 років промивали мозги проросійськими телеканалами, та візія все одно вижила. Чи це не є чудо? Тобто, чи це не треба розуміти, що, значить, в Україні є певне ядро, яке не проламати. Тобто, незважаючи на всякі інформаційні, як кажуть, засоби і так далі, є люди, які вміють розбиратися і вміють відрізняти правду від неправди. Це є дуже велика, потужна річ. Але що відбувається зараз? Чи варто нам сумувати, чи варто нам, не знаю, які кроки робити? В чому відбулася зміна? Я хотів би звернути увагу на те, що в першу чергу відбулася зміна в візії. Тобто, станом на 2014 рік, напевно, що ці люди, які йшли на Майдан, вони думали, що все, що потрібно, потрібно відвоювати оцей асоціацію з Європейським Союзом, і буде вам мир, буде вам гарна країна, і одночасно і вашим, і нашим, що можна буде і дружити з Європою, їздити туди, відпочивати, і можна дружити так само з Росією, торгувати з нею, і буде все дуже гарно. Але насправді буквально за кілька днів після оцих подій, після цих подій 20 лютого, візія змінилася. Стало зрозуміло, що навіть ті люди, які були на Майдані, вони були не того не готові. Ми побачили, що це не просто сказати, що ми вибираємо євро на напрям. Почалася війна з Росією. І зараз про це, ну, м'яко кажучи, люди не хочуть говорити відверто. Тобто говорити про те, що це єдина країна, тобто єдине бачення, про це люди не говорять. Насправді це не єдине бачення. Тобто частина суспільства говорить про те, що вони бачать шлях, візія України в майбутньому – це євроінтеграція, а частина людей вбачає таки дружбу з Росією. Коли ми запитуємо, чому не засудили тих, чому не знайшли винних, навіщо задавати ці запитання? Якщо ми розуміємо, що в тих коридорах сидять люди з візією, з такою візією, що вони готові дружити далі з Росією. Для нас є дивно, я хочу пояснити різницю у візії. Для нас є дивно і очевидно, що коли сусідня держава забирає наші території, для нас здається, що це очевидно, що це є ворог. І ми дивуємося, чому люди, які приїжджають з інших частин України, роблять вигляд, що нічого не сталося. А чому нічого не сталося? Тому що в них зовсім інша візія. Тому що, можливо, в тому суспільстві, коли хтось краде один в одного, для них це нормально.
Якщо для нас це ненормально, для них це нормально. І потрібно собі задавати це запитання, що так в тих коридорах сидять люди з іншою візією. Так, ні за рік, ні за два вони будуть тягнути до кінця, щоб винних не покарати. Чи сумно мені від цього? Ні, мені від цього не сумно. Тому що ми все одно перемогли. Я хочу нагадати, ми перемогли. Це є велике диво, що звичайні громадяни, не військові загони, взяли, перемогли, перемололи ту систему. Ми перемогли, але не вони. Так, тимчасово 7 років вони тягнуть гуму і показують, що ніби там винних не покарати, давайте перепишемо підручники. Мені байдуже на їхню думку, тому що ми перемогли. Дякую. Дякуємо вам. А от це рішення, яке цього тижня прийняла Верховна Рада, вони назвали Революцію Гідності одним з ключових моментів державотворення України. Ну, так звучить гарно. Постанова Верховній Раді, її підтримали 295 народних обранців, проти фракція «Опозиційна платформа за життя», зрозуміло, і скандальний «Слуга народу» Максим Бужанський теж її не підтримував. В постанові також йдеться про засудження режиму президента-втікача Януковича і дій беркутівців під час Революції Гідності. Тобто, ну, якби одне й те саме, ми тепер постановою це підтримуємо, ну, ми і так це якби очевидно, так? Не знаю, можливо, цей документ щось нам дасть. Руслан Кошулинський, можливо, ви скажете, що ця постанова має означати, що нам від неї? Я думаю, що всі присутні в студії, хто нас дивиться, розуміють, що люди, які сидять в сесійній залі, це точно не діти, а люди, які мають свої цінності, сформовані, адекватно оцінюють і події історичного характеру. Правда? Правда. А ви знаєте, що ця постанова, яку вони ухвалили, була підготовлена ще минулого року. І минулого року це ті самі люди, не змінилися люди, ті самі в сесійній залі. Вони не хотіли її ухвалювати. А зараз політична кон'юнктура змінилася, чи щось їм в голові змінилося? Чи цінності їм помінялися? Ні, не помінялися. Чи я можу їм довірити в щирості, що вони от так внутрішньо переживаються? Ні, не вірю. А чому ви рік тому, коли ця постанова була готова, за неї не голосували? Чи ви поміняли своє ставлення до Майдану? Ні, не поміняли. Тільки тому, що так вам сказали це зробити. Найгірше те, що людей в сесійній залі Верховної Ради України, які реально чи були присутні, чи допомагали, чи брали в тому участь безпосередньо в тій чи інший спосіб – обмаль. І тим, хто болить, а не кон'юнктурно – обмаль. Тобто людей, які мають українське бачення, українську опцію – обмаль. Чи це кон'юнктурне рішення? Так, кон'юнктурне рішення. Чи воно нам є до потреби? Нехай буде так. Хай хоч так буде. Хоч може вони потім в підручники не будуть вкладати, починаючи від колаборанта Шухевича і закінчуючи беркутівцями, які, виявляється, також герої. Точно так. 88 беркутівців чомусь спокійненько вийшли до Росії. Ну вони ж просто так не проходили. Це ж треба було пропустити, дозволити. Це ж треба було поміняти, нагадаю. Обміняти беркутівців. Тобто, ми сьогодні можемо говорити про те, що виключно власними зусиллями громади, людей, ми поширюємо правду про той час. Чи є сьогодні загальнонаціональне бачення про те, що максимально героїзувати і поширювати? Можемо показати на Інститутський музей Небесної Сотні. Можемо приїхати туди подивитися. Там пустеля, нема нічого. Тобто, куди би ми могли привезти маленьких дітей? Це вже 7 років. Завтра у родини мого сина. З 14-го року я тішуся, що ми 19-те число не святкуємо. І він молодий хлопець, не всі ж хочуть святкувати. І йому завтра 19. І ми не святкуємо, бо не можна святкувати цей день. В родинах, в моїй сім'ї це не святкується. І він не святкує ці дні. От з 14-го року. Ірина згадувала за дідича. Так, хлоп як мур. І по голові машина проїхалася. От так, раз і все. Чи куля, яка пробиває прямо в серце. Паспорт. І поїхали там. Бондарчука Сергій. Ну от як?
зараз, якщо ти їх знаєш особисто, а зараз вони, ці люди, родини, ну, от їх немає в суспільстві, щоб ми всі знали. От ми всіх знаємо, ми не знаємо. Ми згадуємо тільки от в часи лютневі. І приходять часи, починають згадувати. Постанову можуть згадати. А може закон про люстрацію можна було ухвалити? Щоб всіх, хто був за режима Януковича, не мав права посідати посади? Балотуватися? Ой, слухайте, ні. Потім приходять, перейменовують адміністрацію президента в офіс президента і призначають людину, яка працювала з Януковичем. То що заважало ухвалити? Нічого не заважало. От що є проблема? Проблема в тому, що влада дозволила їм залишитися на своїх посадах. Непокаране зло множиться. І ми потім починаємо говорити, а чому так є? От, власне, оце є проблема. Чим більше людей буде в найвищому органі влади, законодавчому, які проходили через війну, проходили через Майдан і пропустили це через себе, можливо, зовсім інші будуть закони і правила в цій країні. Зрештою, ми також запитання маємо до глядачів. Не зразу його вивели, але воно в нас є телефонне, на яке ви можете дзвонити і відповідати. Чи, як ви думаєте, чи будуть справді винні покарані за розстріли на Майдані? Чи буде це якраз здійснено, як обіцяє нам вже ця влада, до кінця року? Чи то заочні ці судові рішення мають бути? Чи якось, як вони їх бачать? От що ви про це думаєте? Зателефонуйте, скажіть свою думку. Ці телефонні лінії є безкоштовні. Вони просто фіксують ваш голос або за так, або за ні. Нам важлива ваша думка. Давайте поглянемо власний сюжет, який підготували наші журналісти про стан справ з розслідуваннями, що там відбувається, а потім поспілкуємося скайпом з адвокатом героїв Небесної Сотні Євгенією Закревською. Сюжет. Сім років з часу розстрілів людей на Майдані Незалежності, катування і викрадення активістів Революції Гідності. Напередодні річниці Верховна Рада та Офіс Генерального прокурора знову заговорили про кроки у розслідуванні справ Майдану і передачі їх до суду. 15 лютого досудове бюро розслідувань спрямувало до Феміди перший обвинувальний акт за результатами заочного розслідування. Також Державне бюро розслідувань скоро скерує до суду справи щодо організаторів і виконавців злочинів на Майдані, які переховуються у Росії. Про це розповів заступник начальника управління ДБР у справах Майдану Артем Яблонський. За його словами, у ДБР є 88 підозрюваних у справах Майдану, які перебувають у розшуку. Також Яблонський заявив, що слідчі ДБР у справах Майдану окреслили коло осіб, які можуть бути причетними до вбивства учасників Революції Гідності Сергія Нігуяна, Михайла Жизневського і Романа Сеника. Ми окреслили для себе коло осіб, які потенційно можуть бути причетні до цих вбивств. Тобто раніше це коло було невідомим, як і невідомим відстань для вчинення пострілів. Тому відбувались певні спекуляції у засобах масової інформації, що наче чи не активісти вбили своїх же побратимів. Да, ми цю інформацію слідчим шляхом виключили, да, і окреслили коло осіб, які можуть бути причетними до цього. Ми встановили навіть точну кількість патронів, з яких могли вбити, яка була видана правоохоронцям. Конкретну зброю, з якої могли бути здійснені ці постріли. І над цим працюю. Щоправда, за словами Яблонського, про оголошення підозр говорити зарано, оскільки для цього бракує доказів. В Офісі Генерального прокурора заявляють, що у 2020-му допомагали оголошувати підозри у справах Майдану втричі краще, ніж попереднього року. Ми собі ставимо за мету до кінця 2021 року закінчити слідство по основним справам Майдану. Натомість постраждалі та адвокати нарікають на неквапливість розслідувань і судових розглядів, пов'язаних із Революцією Гідності, адже винних досі не покарали. Понад 20 беркутівців втекли до окупованого Криму або ж до Росії. Ще п'ятеро беркутівців, яких підозрювали у розстрілі 48 людей на Майдані, обміняли на українських полонених у грудні 2019-го. А ті, хто віддавав злочинні накази, нині намагаються переписати історію революції, ховаючись за мурами країни-агресорки. Конкретними діями жодні заяви Венедіктової або з того боку умовно сьогоднішньої влади, вони не підтверджені жодними реальними діями. Це важливий епізод. Якщо порівнювати риторику української влади у
минулому році і от у цьому, ну, риторика змінилася. І вже Венедіктова говорить про те, що до кінця року мають такі знайти, покарати винних. Ну, але це поки що слова. Пані Закревська, доброго вечора вам. Ви постійно ведете ці справи. Як ви оцінюєте шанси на те, що, зокрема, нинішня Генеральна прокуратура таки знайде винних та покарає? Ну, по-перше, винні в більшості свої знайдені. Вони відомі, і у більшості цих людей є підозри. Частина з них на лаві підсудних, а частина, на жаль, відсутня. І перебуває в Росії, в Криму, власне, поза межами, яку може контролювати Україна і українська влада. Що стосується, можливо, того, про що говорила Венедіктова з приводу закінчення справи в цьому році. А це, можливо, виключно щодо однієї справи, як я думаю, і виключно в тому випадку, якщо в березні протягом найближчих тижнів приймуть в цілому законопроект про закон, який прийняли вчора в першому читанні, про вдосконалення заочного засудження. Якщо цього не буде, то вироку по втіклих беркутівцях загального не буде. Він буде тільки половинчатий по тим, хто повернувся. І ми це говорили вже рік, і цілий рік, власне, був втрачений. Цілий рік ці зміни не приймали. І чи приймуть їх тепер, коли закінчиться через 2 дні річниця, власне, і відзначення цих дат, я не впевнена. Тобто в нас не буде взагалі ніяких важелів впливу на народних депутатів, на комітет. Якщо вони це зроблять, то тоді дійсно є всі шанси, щоб в цьому році справа по 20 лютому мала вирок. Тобто по темпу, який там зараз є, це реалістично. Але це ми говоримо тільки про 20 лютого. Що стосується справ по 18 лютого, то навпаки за цей рік не було не те, що просування, я б сказала, був відкат назад. Тому що коли рік тому ми всі потерпілі вимагали, щоб забезпечили перехід слідчих груп із Генеральної прокуратури до ДБР, в принципі, закон прийняли, але це зробили дуже пізно, і частину слідчих вже перевести не вдалося. І от по тих епізодах, по яких не було слідчих, власне, це 18 лютого, в нас повний провал, в нас немає, в нас не відбувається за цей час нічого, в нас немає жодної нової підозри. Я розумію, що загальна кількість підозр збільшилась, але це за рахунок більш простих епізодів, це за рахунок там слідчих, прокурорів і так далі. Що стосується саме насильства, найстрашніший день, насильство в Маріїнському парку, насильство на Інститутській, тиснява, яка призвела до смерті ще 2 людей на рівні метро Хрещатик в барикаді, коли просто людей вдавили в барикаду беркутівці, били їх зверху по головах. От. Тобто ці епізоди, вони не просунулись взагалі. По них немає жодного обвинувачення в суді, по них немає судових процесів, по них навіть немає підозр. І це при тому, що от рік тому в нас вже були надії, і ми вже були, ну, сподівалися, що там певні особи вже встановлені, і там їм готуються підозри, тому що там реально є маса відео, маса фото, є потерпілі, ті, які лишилися живими, слава Богу, і могли і давали свідчення. От, тому тут таке в мене двояке, ну не те, що двояке, тобто дійсно, що по 20 лютому, якби не було обміну, в нас би вже був вирок, насправді. Тобто це не якесь досягнення, це ми вже відкотилися знову на рік назад, і якщо події дуже добре складуться, якщо нам пощастить, то ми зможемо в заочному порядку, не в очному, тобто це ми вже розуміємо, що ці люди будуть лише визнані винними, але не будуть покараними. От. Але хоча б так ми зможемо. Але для цього потрібна чітка позиція народних депутатів. І в мене щодо цього дуже великі перестороги. Тут єдина ремарка в нашій студії є Андрій Жупник, учасник Революції Гідності. Він сказав про те, що він втратив руку, він каже, не треба мене називати потерпілим. Він свідомо йшов. Ну, це таке. Це вже більше я слова. Я перепрошую, слово потерпілий, якщо воно когось обізнає. Юридична мова, так?
Так, ми розуміємо. Процесуальний термін, вибачте. Я теж не вважаю цих людей потерпілими. Це люди, які свідомо обирали те, що вони роблять, і це абсолютно нормальна позиція. Вони саме так і обстоюють, саме так випливає з їхніх свідчень. Але процесуальний кодекс у нас такий, я тому я називаю, вибачте. От. Я це єдине, позиція що сильних людей, які одну, не жалкують ні про зробити, що. Щодо того звучало, що раніше. Бо трошки я намагаюся завжди виправляти якісь неточності, які ширяться. Справа в тому, що Ігор Сердюк загинув від кулі, кульового поранення на перехресті вулиці Інститутської і Кріпосного провулку. А ці фотографії, які вважались людиною без голови, насправді, слава Богу, та людина жива. Це Ігор Гінцеровський, його знайшли, він знайшовся на... впізнав себе, перевірили, тобто він живий, там просто на нього бушлат стягнувся сильно на голову і коли його несли, його фотографував там один журналіст Стас Козлюк із Тижня. От, і, власне, ця історія одна із таких, коли за допомогою журналістів розвінчали міфи, міф такий, я б сказала, що це трошки, навіть із щасливим кінцем, історія. Дякую, пані Євгенії. Дякую вам. А в нашій студії є ще один учасник Революції Гідності – Василь Галамай. Василь теж серед тих, кому, на щастя, вдалося вижити під час цих лютневих днів. І хоча також постраждав. Василь зазнав травм, після яких довга реабілітація була і фактично заново вчилися ходити. Василю, скільки для вас важливо, щоб були, покарані ті винні за ті події на Майдані? Це перше. І друге, поділіться своїми спогадами, чому ви були саме там в 2014 році? Перше, що хочу згадати, як перевели мене з реанімації і вже спілкувалися більше з людьми, прийшли якось журналісти і запиталися в мене, як я бачу в подальшому процес розслідування. На той час я їх запевнив, що єдине і правильне рішення, щоб був прозорий слідчий процес, збір доказів, публічний суд і якісно засуджені винні. Не просто показово, не розстріляти, половити їх всіх, а ми маємо показати те, що ми є спільне, таке сильне суспільство, яке готове якісно покарати винних. На жаль, що ми зараз бачимо? Що це не відбулося. На щастя, для мене я залишився живий. І мій випадок є дуже цікавим тим, що практично все є. Зброя, з якої стріляли. Людина, якій вона належала, яка наразі перебуває, цей боєць Беркут, в Росії. Куля, яка пройшла по діагоналі крізь все тіло, залишившись під шкірою лівої ноги, так є. Це все було вилучено. Відео, де я не загрожую абсолютно жодному працівнику правоохоронних органів, а намагаюся скоординувати наші дії в порятунку поранених людей з протилежного боку Інститутської на метро Хрещатик, це доводить. Постійні дії, навіть в суді, захисників цих злочинців-беркутівців, які намагаються перекрутити, перше, зробити мітингувальників винними в вбивствах, яких вони не чинили. Друге, спотворення факту те, що вони загрожували працівникам правоохоронних органів і взагалі безпеці людей, і це все організували незрозуміло що, це є просто нонсенс. Що згадується з того моменту, з того часу, можна сказати лише, що незнайомі люди в центрі нашої столиці згуртувалися, не лише виконуючи якусь роботу, а рятуючи життя незнайомих людей. Самовіддано і самопожертвую. Це показує нашу націю, її силу. Ці люди потім одними з перших, хто пішли добровольцями на війну. Ці люди воюють по сьогоднішній день. На жаль, багато хто з них загинув. І один з тих, хто мене витягував свого часу
також загинув на наступний рік війни, потім, яким я дуже-дуже вдячний. Дякуємо вам за ці спогади. Складно щось додати. Багато, в тому числі, політичних подій зараз відбувається в нашій державі. Так, з одного боку, ми тішимося тому, що Служба безпеки України, зокрема, в ці дні оголошує підозру блогеру, не будемо називати його прізвище, ви і так всі знаєте, про кого йдеться, який постійно зневажливо ставився до Майдану, до українців і так далі. Це з одного боку, а з іншого боку, ну, знову ж таки, слова. Людина сидить десь в Іспанії, в Нідерландах, неважливо, де він знаходиться. Але, тим не менше, ну, хоча б щось відбувається. Давайте послухаємо Службу безпеки України, адже це одна з важливих політичних подій, оце висунення підозри про російському блогеру. Що кажуть, що каже речник Служби безпеки України? На переконання слідчих, він здійснював протиправну діяльність на шкоду національній безпеці України в інформаційній сфері. Є підстави вважати, що Анатолій Шарій діяв на замовлення іноземних структур. Докази слідства підтверджені низкою експертних досліджень, які встановили, що в інтерв'ю та виступах Анатолія Шарія наявні факти його підривної діяльності проти України. На переконання слідчих, починаючи з 2012 року, через соціальні мережі, електронні ЗМІ та російські телевізійні канали він сприяв державним та неурядовим структурам РФ у проведенні спеціальних інформаційних операцій. Ті люди, які захищають цю людину, зараз дуже часто кажуть, а так ви ж не можете навести жодного прикладу. А що він робив не так? Ми подивилися, в тому числі, як і Служба безпеки України, і знайшли вислови, які є точно неприйнятними, але які вкладаються в великій кількості населення України ось цим блогером. Давайте послухаємо. Документально подтвержденные, то есть то, что там один там погиб в пьяной драке в кафе, к примеру, в интернет-кафе, другое, что он там где-то в Полтавской области, еще там вот эти вот одна порезала палец, вы помните всех этих людей, и на моменте, когда я начал рассказывать, что еще одного задавил свободовец на автомобиле, да, а его вписали в Небесную сотню, началось возмущение. Но дело в том, что это же не мои, ну, не мои данные, это данные Генпрокуратуры, данные судов, данные следствия. Я эти данные просто публикую. Если люди не имели отношения к Майдану, но стали героями Небесной сотни, а их родственники впоследствии пошли, получили выплаты. Получили выплаты из госбюджета, получили выплаты из местных бюджетов, получили выплаты из фондов. Не сомневайтесь в этом. Я не показываю эти материалы. Если вы меня сильно попросите, могу их показать, как родственники ходили и получали по 700 тысяч гривен, по миллиону гривен. Я украинец, а вы не украинцы. Вы я не говорю второй сорт. Нет, вы просто полукровки. Третьекровки, четвертокровки. Вы наполовину поляки, наполовину вы венгры, наполовину вы хэ, за что? Знаете, посмотрел видео «Гибели небесной сотни». В принципе, какая там сотня, группа да? Которая пошла под пули, претендента на премию Дарвина, как им вышибали мозги. В общем-то, это майданутые, их не жалко, с ними так и надо. Я называю Украину колонией России и критикую все украинское. Да, не до государства. Это они тоже записали, как вроде это государственная измена. Не до государства, могу повторить еще 10 раз. У нашій студії. Він дуже, насправді, це, знаєте, зухвало говорить. От цей останній його виступ, в якому він якраз пояснює, що те, в чому його звинувачують, йому абсолютно все одно, і він готовий це ще десятки разів повторювати. Перепрошуємо, що ми заставили це всіх слухати і знову дивитися на нього, але тут є два моменти. Перше, що ця людина як блогер в Ютубі, це майданчик, який популярний зараз, і серед молодого покоління, і не тільки серед молодого, це вже зараз те, що дивляться всі. Він має чималу аудиторію, на яку він далі це все розповсюджує, що би там СБУ не приймала. Ну і наступне, що він, в принципі, створив політичну силу, яка зареєстрована в нас в Україні, і яку вносять соціологічні дослідження, яка набирає навіть якийсь відсоток. Микола Савєлєв, оце рішення Служби безпеки України і цей нібито наступний крок Зеленського, я кажу, що зараз вже Шарія, його будуть судити. Це, як ви до цього ставитеся? Це все плюс, цей плюс з чим пов'язаний? Тому що тут одразу треба питати, чому така активізація? Будь-що, що приймається на нинішній день проти Росії, це є плюс. Але Служби безпеки України, після крайніх конфліктів, які ми спостерігали в самій Службі безпеки, коли один полковник замовляє іншому полковнику побиття генерала до півсмерті, якось вірити не дуже хочеться.
Що Шарій тільки минулого тижня почав з цими виступами виходити на широку багато публіку? Багато років. Багато років. А що Служба безпеки не відслідковувала його виступи? Відслідковувала. Я позитивно ставлюсь до закриття медведчуківських каналів. Але виникає один величезний знак питання. А якщо їх відкриють, якщо правове обґрунтування їх закриття нульове, і якщо завтра Медведчук, не завтра, а післязавтра, через Спортнових, через суди відновить свої канали, хто буде виплачувати компенсації? З чиєї кишені? З моєї, з її, з їх кишені, розумієте? Тобто, якщо ви вже готуєте якусь СБУ, готуєте якусь річ, вона має бути настільки обґрунтована, щоб Шарій боявся навіть в Іспанії на вулиці з'явитися. Якщо його, якщо він хоче завітати в Україну, якщо його, звичайно, не лякає доля Бузини, тому що може і Чаджака задати, що був такий Бузина, який теж говорив будь-які дурниці, а потім невідомі люди взяли його, вбили. Я думаю, що вони спонтанно діяли. Що я думаю, насправді не будемо обговорювати, так? Але, чоловіче, це один такий Шарій, що Медведчук своїми каналами, він тільки після того став активно діяти, коли там десь на козака все переформляв нашого земляка. От Андрій Дегдалович – мій земляк, села Сутільники. І так само Тарас Козак – мій земляк з села Сутільники. Це два земляка. Одному належать канали, а другий загинув. А Микола Покорчак, мій товариш майданівський, який з Андрієм був в одному наметі. І, перепрошую, куля пробила таку броню в щиті. Правда, говорю, Наталі? Правда? Таку броню в щиті, що ці наївні бронежилети, які я бачив, Кайда сидів в тому житті. Ще ж ніхто не знав, що бронежилет другого класу ні від чого не рятує. Але брали на всякий випадок. А раптом щось. А ті шоломи. Це потім з'ясувалося, що снайпери в першу чергу стріляли, як бачили когось в тому залізному радянському шоломі, тому що думали, що це люди зі зброєю і так далі. Розумієте? Дуже багато речей, які були на Майдані, на жаль, на сьогоднішній день не висвітлені. На жаль, їх не показали. Я бачив багатьох і політиків, і не політиків. Я проти того, щоб ділити загиблих на Майдані по партійному принципу. А я не проти. А я проти. Ну, то тому що куля, проти. Бо куля не вибирає. Куля не вибирає і не пертає, де твій партійний квиток. Куля стріляє. Слухайте, хто, це мої побратими, з якими я пройшла шлях. Там були і ударівці, там були і свободівці, сказати. Там були всі. Маєте право це казати. Ну, але кажу. Ділити неправильно. Хто сказав, що ділимо? Тому що ділити. Називаємо. Тому що в тій студії я почув тільки свободівців. Інших імен, крім Дедаловича, кількох, я не почув. Не почув. І це неправильно. Слухай, я сказала, що я шаную пам'ять кожного. І я шаную пам'ять кожного. Тому я назвала тих, з якими я пройшла всіх, шлях. Ділити неправильно. Я б ділити людей тих, неправильно. Я це я сказав і сказав. Я почув, що ви сказали, ви почули, що я сказав. Ти ділиш у своїй свідомості. Я звернула увагу на інше. Пішла мова за... Ну, це лайно, Шарій. Але, зауважте. Після Майдану почалась дуже потужна хвиля культурного підйому. Саме цього вони і бояться. Саме ця культурна хвиля, яка пішла в кіно, в телебачення, російськомовні зірки українського шоу-бізу перейшли повністю на українську. Вони зрозуміли, що саме цього хочуть українці. Дійсно, ми хочемо української мови. Саме зверніть увагу, чому Шарій на це все акцентує? І чому він опинився за кордоном? Ви не пригадуєте цієї історії, що йому загрожує кримінальна справа та ув'язнення? Чому він втік не до Рашки, яку він так пропагує, а втік в Європу? І є ще безліч таких персонажів. Але саме гірше, що ці персонажі зайшли в Верховну Раду. Вони визначають завтрашній наш порядок денного, нашого з вами життя. Їх завів попередній президент у Верховну Раду. Їх він завели все зробив для того, багато... щоб Медведчук був в парламенті. Їх завело багато чинників. І дії попереднього президента, і голоси виборців. І багато давайте українців. Не суратися. І дуже багато в Галичині таких щирих патріотів, які себе в груди б'ють вишиванці, йдуть до церкви, потім біжуть до коханки і голосувати за «Слугу народу», вибирали їх. За Шарія. Вибирали їх. 800 за Шарія партію. Ви собі уявляєте? І ми потім маємо отакі прецеденти. Слушно сказано щодо телеканалів. Тому що отакі одіозні тварюки, як Портнов, вони мають дуже потужну команду юристів. Ви скажіть мені, будь ласка, ця людина повернулася в Україну, прямо погрожує своїх сторінки, усно чи в телефоні, слідчим. Чому держава не реагувала на це? Чому реагують на саме Шарія, а не на людину, яка є тут? Ця людина, Портнов, причетна до реформування
системи судової за Януковича. Він не боїться, тому що там половина його людей. Ця людина спотворює факти. От у нас нещодавно у Львові відбулася акція проти якраз цих дій, що скасували святкування, вшанування дат видатних людей, діячів ОУН, УПА, культурних діячів. Він що добився? Він добився того, щоб заборонили це святкування. Ми вийшли у Львові з побратимами, з ветеранами, з сім'ями Небесної Сотні на акцію. Що з'являється в мережі? 10 людей, які нібито насправді 200 людей зібрались. І оці маніпуляції інформаційні дуже-дуже важливі, тому що ми, якщо програємо інформаційну війну, ми програємо все. Чому зараз на другий план відходять події на Донбасі? Люди, наші бійці, не перестануть гинути. Герой України Тарас Матвіїв, з яким мене доля звела на коротку мить, сьогодні святкував би свої родини. Це людина, зокрема, за якою стояло майбутнє. Але я не ділю його на свободі в це чи ще так, когось. Я, кажу, що тому, це що є це майбутнє герой. Наше з що вами. Це людина, яка, на жаль, загинула, але навіть в останні хвилини свого життя він ділом довів слова. І якби кожен з тих, хто знаходиться зараз в Верховній Раді, на посаді найвищій в державі, ділом доводив те, що він нам всім розповідає, ми би зараз мали зовсім іншу державу, зовсім іншу справу і результати. Тараса Морозова згадуємо в цій студії, згадуємо всіх, хто загинув. І не тільки тому, що з Тарасом ми разом вчилися. Кожна людина важлива, хто віддав своє життя. Ми в цій програмі часто згадуємо всіх тих, хто гинуть на Майдані. І кожного тижня, коли ми проводимо цю програму, в нас є повідомлення про певну кількість загиблих людей. З нового року в нас в студії з'явився цей стовп ганьби, на який ми почали вішати людей, їхні фотографії. Тих, хто веде антиукраїнську політику, які мають антиукраїнські погляди. Вони є в парламенті справді, вони є в медійній сфері, ви можете їх бачити. Це є ті, хто був колись при владі, але тепер теж користуються великою увагою серед медіа і мають свою думку, доносять її на різних майданчиках. Сьогодні до цієї компанії додадуться ще люди, про яких згадували, зокрема ви, це і пан Портнов. Тепер він давно гідний там висіти, ну от сьогодні він там також з'являється. Це все, звісно, символічно, але це важливо, тому що це позиція, зокрема, нашої редакції. Ці люди, вони вороги України. Насправді в нас от є в сценарії нашої програми вислів пана Портнова, такий, який якраз і говорить про його антиукраїнську позицію. Ми думали його давати, але мені здається, того, що сказав наш гість, достатньо, абсолютно, щоб просто не давати цій людині. І так всім все зрозуміло про нього. Кошулинський. Отже, друзі, ми сьогодні говоримо про те, що в Україні немає досі закону про колаборантство. Його не існує, на превеликий жаль. Тому що кожен собі дозволяє, бо він знає, що він буде за це не покараний. Тому перший знак запитання, чому досі, хоча законопроект зареєстрований ще в грудні минулого року, ще по минулої каденції, чому досі така велика, потужна, от щойно проголосувала постанову, яка не несе, вибачайте, ніякого покарання, а зміни до кримінального кодексу за те, що зневажають, і за це можна отримати термін, за колаборантство досі не ухвалений. Тобто нам до потреби, щоб ми з вами не обговорювали, що той сказав, чи не той сказав. Це не ми маємо обговорювати, нехай суддя, прокурор це обговорює. Щоб їх за ці слова садили, а ми сказали, молодець, правильно посадив. Але це має бути, закон має бути. Про колаборантство. І реальна відповідальність. Тому Оксана Савчук зареєструвала ще в грудні 19-го року Свободівка з Франківська. Чому досі не поставили? Не кажи Свободівка, бо зараз почнуть повставати. Але це є правда. Це треба зробити. Закон про колаборантство. І тоді ми точно не будемо з вами переживати. Хто якась, вибачайте, щось там шавкнула. Дякую.
різні політичні сили в нас бувають в нашій студії. Так склалося, що зараз двоє свободівців. От скайпом з Києва маємо представника Європейської солідарності. Доброго вечора вам, Олексій Гончаренко. Вітаю вас, добрий вечір. Зачепили ми тему закону про колаборантство, про який зараз також говорять, в тому числі і в коридорах Верховної Ради, коли його приймуть, хто протистоїть цьому, ну і також тема шарія важлива, ваша позиція. Насправді, також наша фракція і багато колег долучилися, ми теж подали проєкт закону про колаборантів, і це важливий проєкт закону, який ми маємо розглядати. Що стосується пана Шарія, ну він класичний агент російських спецслужб і пропагандист. Він веде антиукраїнську діяльність давно. Ну нарешті ось СБУ оголосило про те, що підготувала підозру для нього. Правда, на жаль, минулого року він зник з бази даних розшуку МВС України. Тож я сподіваюся, що зараз це буде виправлено. Він знову там з'явиться. Україна його оголосить в міжнародний розшук і почне процедуру його екстрадиції. Бо він живе під Барселоною в віллі за декілька мільйонів євро. Я розумію, що там в Барселоні зараз набагато тепліше і комфортніше йому. Але треба його повертати на батьківщину, щоб він відповів за все те, що він робить проти України вже багато років. Ну, як ви думаєте, оце рішення Служби безпеки України? Тому що є різні думки. Насправді говорять, ну, він блогер, він працює в Ютубі. Тобто, коли закривають канали, це дієва історія. Ну, закрили, і вони вже не мовлять там в Т2 і так далі. А тут просто, ну, прийняли рішення, він десь далеко сидить. Можливо, навіть зараз рекламу це зробили. Якщо Україна проведе роботу таку, яку треба провести, то є реальні шанси повернути Шарія в Україну, і щоб він тут конкретно відповідав. А відповідати йому є за що, бо за останні роки він приймав участь в багатьох спецопераціях проти України. Достатньо згадати історію про збитий Боїнг, коли він казав, що це, напевно, український літак збив, розганяючи російські ці всі ідеї, історії. Ну і багато, щоб перелічувати навіть всі, я думаю, немає сенсу. Ну а зараз не забувайте, що пан Шарій є головою Всеукраїнської партії, яка пройшла в місцеві ради. Наприклад, її представники є в Одеській міській раді, її представники є в Одеській обласній раді, в Харківській міській раді, мені здається, в Маріупольській міській раді. Тобто, ну це партія, яка набирає оберти. Партія абсолютно зрозуміла, така ж антиукраїнська, як і сам пан Шарій. Тому я думаю, що питання його відповідальності і слідства щодо нього, воно має дуже серйозне значення, дуже важливим є для всіх, для нас. Як казав пан Савєлєв, що, ну, на щастя, у Львівській обласній раді партія Шарія не пройшла, але були люди на тій самій Дрогобичині, які за нього сотнями голосували. Що це, що в головах цих людей, ну, досі не зрозуміло, але маємо те, що маємо, і, можливо, ця ситуація якраз десь просвітить тих людей, які підтримують такі відверто антиукраїнські сили. Будемо завершувати потрошки наш ефір. Сьогодні він доволі складний, тому що, справді, важко згадувати, ще важче робити висновки з того, що відбулося 7 років тому, але мусимо не лише робити висновки, а й зазирати в майбутнє і думати, що далі. Ірина Фаріон, вам завершальне слово. Шановний пан говорив про те, кому належить інформація, тому належить держава, але в нас був прекрасний міністр інформації на прізвище Стець. Що він зробив для того, щоб інформативний простір чи інформаційний був український? Абсолютний нуль. У нашому інформаційному просторі ця шавка існує уже з років 10. Щойно тепер про цю шавку починають говорити. Мій ютуб-канал закрили. 70 тисяч підписників. Мене звинувачують на моєму ютуб-каналі в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Мені заблокують відео, які спрямовані проти Зеленського. Конкретно проти Зеленського. Ось наша абсолютна і безпрецедентна вибірковість. Тобто націоналістам у нашій країні закривають рота. У нашій країні можна робити все, що завгодно, крім того, аби демонструвати свою перпендикулярну позицію. Тільки ті, які йдуть всупереч усім, вони чомусь завжди всім винні. А це означає, що це і є правильний шлях. І саме тим шляхом треба йти. І я дуже дякую, зокрема, вашому каналові, що саме ваш канал дав відповідь Портнову. Отому Портнову, який висить на стовпі. І яким чином ми з вами спільно дали відповідь тому Портнову. Наша з вами зброя в руках – інтелектуальна зброя. Тому ми зробили програми про всіх тих сімох людей,
популяризувати яких, прославляти яких, відзначати роковини, які, про які ви говорили. Ми саме подали інформацію про тих людей і зараз обов'язково готуємо ще інформацію про Остерницю Полтавця. Це і є відповідь дегенератам. Тобто українську ідею не спинити, українську культуру не спинити, українські цінності не спинити. І моя особиста версія того, чому Служба безпеки зараз реагує на цю шавку і чому Верховний Терраріум, чи як їх тепер назвати, ухвалюють таку постанову. Моя версія така, що вони насправді бадають суспільство, тобто слухають, яким є пульс українського суспільства. А українське суспільство, на превелике щастя, попри всі проблеми, не зупинилося у своєму розвитку. Суспільство не відкочується назад, незважаючи на те, за кого вони проголосували. Вони проголосували з розпачу. Тому що попередній президент довів народ до такого розпачу, що вони навіть за клоуна проголосували. А зараз народ не збирається складати зброю і працює інтенсивно над своїм внутрішнім наповненням, рухається вперед. Тому ті істоти, які зараз долею випадку опинилися на верхній частині айсберга, мають на це зважати. Звідси голосування Верховної Ради таке, звідси рішення щодо цієї шавки Шарія. А нам своє робити і ніякої печалі. Усміхаємося, це їх дратує. Будь ласка. За завершення хотілося б підсумувати, в першу чергу, подякувати батькам Героїв Небесної Сотні, які їх виховали в такому дусі. Адже це приклад саме боротьби поколінь, на якому ми зростали. І гасло «Слава Україні», яке ми з маличку знали, підхопила вся Україна. Гасло, яке на сході, в окопах, ти почуєш від наших побратимів. Завдяки Революції Гідності ти можеш зараз під Маріуполем в окопі зустріти хлопця з настільки чистою мовою. Мав такий випадок. Питаю, звідки ти є, друже? В тебе така українська мова, приємно почути. Він каже, я з Кіровоградщини. Я нещодавно перейшов на українську, і я вважаю, що так має бути. І маємо пам'ятати, що цей подвиг, який люди зробили на Майдані, він зберіг нашу незалежність. Він дав новий поштовх, і не забуваємо, саме культурна складова буде гуртувати нас як націю, буде визначати цей український культурний продукт, адже ми українці, наша мова українська, і саме по цьому ми знаємо, що це наша земля, це наші герої, і ми її будемо боронити. Не в окопі, а в атаці, і дійдемо до наших кордонів. Як фізично зі зброєю, так і культурно зі словом. Дякую. Микола Савельєв. І останнє. А автор Революції Гідності, це повинні всі знати, автор Революції Гідності назве Юрко Сиротюк – свободівець. Саме так. Кілька днів тому назад я дізнався новину, яка мене, відверто кажучи, шокувала, що більше 20 батьків Героїв Небесної Сотні померло. Вони вже ніякого вироку не почують і не побачать на лаві підсудних тих, хто вбив їхніх дітей. І я хочу, щоб наше суспільство прагнуло того, щоб ті, хто залишились живі, дочекались якогось справедливого вироку. Справедливого, правильно Василь сказав, не просто показуха, щоб вивезти когось і розстріляти. Це має бути справедливий вирок. І найбільше мене цікавить питання не тільки тих, хто стріляв, це теж шавки, розумієте? Це теж шавки режиму. А й тих, хто це організовував, тих, хто залишився живий, тих, хто втік, ми знаємо, тих, хто залишився, щоб їх знайшли, засудили, і щоб інші ніколи не насміялись піти їхніми шляхами. Будь ласка. Дуже часто у війні перемагають не танки, а перемагають ідеї. І я хотів би наголосити на тому, що зараз ми маємо плекати українську візію. І насправді, зараз сидячи в студії, коли переглядають ці кадри, чомусь мені стає радісно. Не сумно, а радісно. Тому що я розумію, що ті тисячі людей, які були тоді на Майдані, в них є пам'ять про перемогу. Вони перемогли. Не їх нагнули, не їх там є вбиті, є покалічені. Але тисячі людей з пам'яттю про перемогу. І я вірю, що ті люди нікуди не ділися. Вони є серед нас, вони є в нашому суспільстві. І коли буде той другий шанс в нашій державі, я думаю, що цей шанс працює зовсім, зовсім інакше. Слава Україні! Пані Наталю, ще вам слово.
Власне, сьогодні родини Героїв Небесної Сотні разом з Музеєм Гідності у Львові відкрили виставку. Виставку покликано нагадати і згадувати. Виставка буде діяти в будинку офіцерів на Театральній. І ми маємо надію, що дуже багато дітей прийдуть, відвідають, подивляться і зададуть для себе запитання. А що це були за люди? А чого вони прагнули? А чого вони ходили? Ми тут багато говоримо про те, що ми повинні нести культуру, ми повинні згадувати, пам'ятати, говорити українською мовою. Це все дуже гарно. Знаєте, в мене чоловік був на Майдані, він був позапартійним. І він ходив на всі наради. І до Тягнибока на наради він також ходив. І це неправильно на сьогодні озвучувати, що от ці люди були з такої партії, а ці з такої. Ні. Вони не були там заради партії. Вони були там заради того, що в них в душі було. Заради України і заради великої любові. Ми не говоримо зараз про парламент. Ми говоримо сьогодні про Героїв Небесної Сотні. Хто сидить в парламенті? Хто вирішує нашу долю? В парламенті сидять представники партій. Але хочете, змінюйте закон. Але хочу вам сказати, що ви маєте неправдиву інформацію. Голоднюк ніколи не був партійним. Слухайте, пані, то ви мені розповідаєте про це? Ми будемо зараз з вами це з'ясовувати? Дмитро, вам слово. Я тим більше. Я дуже гарно знаю його маму і знаю його батька. А Голоднюка знали? Давайте ті суперечки залишимо. Це некоректно зараз. Ну, не знаю, залишимо історії. Але залишимо тим, це озвучувати. Як це було, що? Насправді ми повинні бути справді вдячні тим всім людям, які загинули, і ті, які були, вижили, і ті, які справді кажуть нам, що ми повинні гордитися всім тим, що відбувалося. І поки це буде в нашій історії, поки про це будуть говорити справді діти в школах, поки про це буде говорити, не знаю, україномовний тік-ток, тому що зараз там молодь, і до них також треба достукуватися, якось їм про це розказувати. Дмитрий, що ви думаєте? Просто наостанок вже вам слово. Наостанок, так, хотів би ще сказати. Я би хотів слідувати прикладу, так би мовити, моєї колеги Ірини Фаріон. Я би вступив, допустимо, в «Слугу народу», там, «Європейську солідарність», там, в ОПЗЖ, тільки щоб ці партії розвалити. Якщо ви розумієте, про що я. Але, в принципі, я вам хочу сказати, найкращий день в моєму житті, я думаю, буде, ну, після Майдану. Це тоді, коли я в новинах побачив, що Медведчук, Кива, Рабінович, це все буде сидіти на лаві підсудних, буде знімати трансляцію, я тоді зрозумів, що в мене день хороший. Нарешті революція, ну, здійснила те, що повинно було здійснити. Дуже важливі цифри. 50% опитаних наших глядачів не вірять, що справи, усі справи злочинців проти українського народу, які здійснювали ці злочини під час подій Революції Гідності, 50% вірять, 50% не вірять. Це важливі цифри. І дуже хочеться вірити уже нам, що, можливо, через рік ці цифри зміняться в бік збільшення тих людей, які будуть справді в це вірити. На сам кінець нашої програми пропонуємо завершити хвилиною мовчання в пам'ять про усіх тих, хто загинув за Україну. Вічна пам'ять усім героям України. Це був проект «Говорить Великий Львів». Зустрінемося наступного четверга о 19:15. Слава Україні! Слава! Дякуємо всім! Дуже гарно, що ви пам'ятаєте.